Маленькі одесити відсвяткували Міжнародний день захисту дітей в парку Перемоги. Щорічно за підтримки Української морської партії Сергія Ківалова дитячі фестивалі проходять в усіх районах міста. Для малечі підготували веселі розваги, батути, шоу аніматорів, аквагрим, веселі старти, шоу із ілюаністів, солодкі частування, змагання та конкурси. Мы решили сделать такое спортивное мероприятие со всеми соблюдениями норм карантина и средств безопасности, но тем не менее подарить детям праздник. У нас это получилось, и я безумно рада. То, что Украинская морская партия отдает приоритет детям, это видно во всем, потому что лидер Украинской морской партии построил 2 университета, заканчивает строительство школы, поэтому лозунг «Дети – наше будущее» – это не просто слова, а смысл жизни. Після 2 місяців карантину навіть дорослі з превеликим задоволенням взяли участь у яскравому святі. Кажуть, і самі згадали дитинство. Замечательный праздник, бесплатно, сладкая вата, батут, все очень весело, представление, нам все очень понравилось. У меня 3 внуков, и вот всегда эти праздники, как говорится, что Светлана Сауленко проводит и Сергей Васильевич, мы всегда на Новый год ходим, ну, очень благодарны, ну, что можем сказать. Всегда какую помощь, если просим, и детские площадки, и все, они, как говорится, идут навстречу. Для хлопців та дівчат провели спортивні змагання, веселі старти. Під час карантину діти сумували за активними іграми на свіжому повітрі і спілкування з однолітками. Ці учасники отримали солодкі подарунки та іграшки. Ми танцювали, і нам роздавали хаїки, і розукувашки. Клоун і Спанч Боб. Понравився Спанч Боб? Ти любиш Спанч Боба? Так. День захисту дітей відсвяткували і у дворі житлового комплексу «Акапулько-2». Українську морську партію покликали самі мешканці будинку. Вони звернулися з проханням не тільки організувати свято для своїх дітей, але й допомогти установленні у дворі сучасного дитячого спортивного майданчика. Не вистачає уваги, забота міських властей. Слава Богу, нас услышали, і благодаря таким людям життя наповнюється смислом і преображається. Всі діти раді, картинка на лицо. Хотілося б, щоб в цьому дворі був великий дитяча площадка. Смотрите, скільки багато діток, вони йдуть всі в інші двори грати. Дом красивий, великий, багато діток, багато жильців, всі молоді. Прохання місцевих жителів було почуто і вже реалізовується. Голова фракції Української морської партії підготувала проект майбутнього ігрового комплексу. Це буде новий сучасний дитячий майданчик з усіма нормами безпеки. Большой новый дом, и как часто у нас бывает, когда строители и застройщики строят дом и обещают инфраструктуру, обещают детские сады, школы и детские площадки. Но мы видим, дом уже построен, уже много жителей заселено, очень много деток, но детской площадки нет. Поэтому я беру на себя социальное обязательство, потому что я считаю, что когда так много деток, ну, детские площадки просто обязаны появляться. Поэтому мы подготовили проект такой современной, новой, яркой детской площадки. З проханням допомогти встановити ігровий комплекс мешканці зверталися в різні інстанції. Але тільки в приймальні Української морської партії Сергія Ківалова прохання отримало відгук. Загалом, з нагоди Дня захисту дітей Українська морська партія Сергія Ківалова на прохання городян провела десятки святкових заходів.